Скажіть відверто, чи вірите ви в те, що влаштувати дитину у хороший навчальний заклад із прекрасними умовами перебування та навчання, із лікуванням та доглядом, з найкращими педагогами можна просто так? У Миколаєві саме таку репутацію мають дві санаторні школи-інтернати – номери 4 та 7. Через що доводиться проходити батькам та про що не дуже бажають говорити педагоги та лікарі – сьогодні у програмі журналістських розслідувань «Ракурс». Вона мені говорить. Вот чтобы вот здесь в результате УЗИ написать, что не заросло открытое овальное окошко и попасть в школу-интернат для детей с проблемами сердца, надо заплатить. И прям так и показывает. А сколько если не секрет? $100. Вы что, в школу-интернат четвертую? Да вы что, в своем уме? Да там дети, там депутаты, там какие-то чиновники, прокуроры, судьи. Элеоноре маме в очереди мамочки рассказали, что как они попадали. Значит, когда делается снимок, ребенок с книжкой становится вот так. И на снимке этого же не видно в руке. Видно только, и вот у него, вы поняли, сзади у него уже искривление. Все. У так званих привілейованих миколаївських школах-інтернатах, де створені всі умови для навчання та лікування дітей з усієї області, переважну більшість учнів складають мешканці обласного центру. Це вказано у відповіді на запит радника голови обласної ради до обласного управління освіти. Нас удивило, можна так сказати м'яко, іменно той факт. Ми взяли таких якби лідерів. Це був інтернат номер 4, це був інтернат номер 7. И центр обучающий реабилитационный, где мы увидели такие цифры. То есть мы слышали, да, что в законе должно быть в бюджетном кодексе 70% детей, учащихся в интернате, это жители области. Здесь мы имеем картину. В четвертом интернате 87% детей обучаются, это город, а область 13%. Картину даже чуть печальнее мы видим в интернате номер 7. Значит, здесь 87,7%. Процентов это дети города и 12,3 это область. Реабилитационный центр 92,7 это город и 7,3 это область. Это говорит о том, что дети обучаются в этих интернатах, обычные городские, как их называли всегда раньше, там домашние, да, дети, которые могут точно так же получать обучение и в обычной общеобразовательной школе любого района. Справа не тільки в тому, що у найкращих умовах не можуть знаходитися хворі діти з віддалених сіл області, які дійсно цього потребують, але й у тому, що більш забезпечені діти мешканців Миколаєва навчаються за рахунок обласного та державного бюджетів. Знайти батьків, які розказали про свої історії влаштування дитини у санаторний інтернат, виявилося нелегко. Світлані Пономарьовій, 13-річний син якої має усі медичні показання, відмовили на медико-педагогічній комісії у інтернаті номер 4. По каким критериям они оценивают. Для доктора понятно, там должен быть диагноз. Для них тоже должен быть диагноз. То есть основной, как говорится, основным критерием. Ну, вот меня оценивали почему-то и как мать. Они так взяли на себя такие полномочия. И моего ребенка, может быть, из-за того, что он неуспешно учится, они не хотели портить. Я не знаю, но это мои уже домыслы, понимаете. Говорить, думать можно, додумывать все, что угодно. Ельвірі Кудусовій, яка у 2014-му приїхала до Миколаєва з Криму із сім'єю, як каже вона сама, боятися нічого. Дружина – військовослужбовця, мати двох малолітніх дітей, переселенка. Але скористатися хоч однією із своїх пільг вона чомусь не могла, коли постало питання про здоров'я сина Данияра. В трьох проєкціях був знімок, а в двох містах було сміщення. От, ребенок сидить чуть-чуть сутулясь. А вот даже когда он стоит, мне не нравится. То есть у него чуть-чуть плечи как бы вперед. То есть они уходят. То есть я прекрасно понимаю, что если дальше ребенок будет расти, позвоночник будет как бы тянуться, ребенок будет физически уже не так развиваться. И если я до 13 лет им заниматься не буду, то есть у нас будут большие проблемы. Жінка опинилася у замкненому колі, коли спробувала влаштувати сина у санаторну школу-інтернат номер 4 для дітей з порушеннями постави, який у народі називають сколіозним.
первую очередь городские хирурги, как всегда, у нас разводят руками и говорят: вы понимаете, мамочка, что в наше время, чтобы попасть в этот интернат, надо иметь волосатые руки. То есть волосатые руки — это означает, что надо иметь много денег. Прямым текстом, как положено. И ваши льготы вам не помогут. На прийом до обласного дитячого лікаря-ортопеда мати із 6-річною дитиною приходила 6 разів. І якби не почала кричати, мабуть, так і не потрапила. Розглянувши документи, лікар Євген Шестопалов пом'якшив вже визначений раніше діагноз. Прихожу в управління образування і говорю к родинка Надежді Володимирівні. Я говорю: Надежда Володимировна, вот так и так. К сожалению, у нас вот такой диагноз. Нам ставят нарушение осанки областной врач, но при этом городской врач и рентгенолог пишут, что у нас сколиоз первой степени. Начальник відділу інтернатних закладів Надія Руденко, переглянувши медичну картку, всупереч проханню матері порадила інтернат іншої спеціалізації, номер 7, для дітей з вадами серця, та направила до кардіоревматолога обласної дитячої лікарні. Я поехала опять в областную больницу на Николаевской уже к Марьяне Иосифовне. А она мне говорит: вот чтобы вот здесь в результате УЗИ написать, что не заросло открытое овальное окошко и попасть в школу-интернат для детей с проблемами сердца, надо заплатить. И прям так и показывает. $100. Рівно стільки ж запросила лікар і для подяки працівники управління освіти Надії Руденко. У підсумку вийшло $200. Цікаво, що саме таку суму вилучили з рук обласного дитячого кардіоревматолога Мар'яни Макарової у червні нинішнього року працівники обласної прокуратури та Департаменту захисту економіки Нацполіції під час ретельно підготовленої спецоперації. Чому виникла така ситуація? Тому що для зарахування дітей до спеціальних навчальних закладів на 2017-2018 роки навчальний рік спільним наказом управління освіти та управління охорони здоров'я Миколаївської обласної держадміністрації заплановано на той час було створення комісії по відбору дітей для зарахування до санаторної школи-інтернату. До складу цієї комісії за посадою обласного позаштатного дитячого кардіоревматолога управління охорони здоров'я підлягала включенню Макарова Мар'яна Йосиповна. Зрозуміло, після скандалу лікар, яка видавала довідки до вступу до школи-інтернату номер 7, у комісію не потрапила. Та більше того, рішенням суду була позбавлена своєї посади, щоправда, всього на один рік, та заплатила штраф у 17 тисяч гривень. За дивним збігом обставин Мар'яна Йосиповна пішла у планову відпустку саме у день нашого візиту до обласної дитячої лікарні. До речі, після погодження і попередньої домовленості із головним лікарем. Здравствуйте. Мар'яна Йосиповна ушла в отпуск з сьогоднішнього дня. Так. Надовго? Отже, для оформлення дитини до санаторної школи-інтернату направлення дає педіатр міської поліклініки. Довідку підписує лікар обласної лікарні. Медичні документи погоджуються в управлінні освіти і з директором школи. Остаточний висновок приймається на медико-педагогічній комісії, у яку входять і лікарі, і педагоги. Як з'ясувалося у ході досудового розслідування, хабар Макарова просила не тільки для себе, але й для колежанки, старшого лікаря інтернату 7 Антоніни Іващенко. Ми зв'язалися телефоном із директором школи-інтернату номер 7 Галиною Макаровою, яка знаходилася на той час за кордоном. За її словами, розмови про вимагання хабарів старшим лікарем ходили інтернатом ще рік тому. Я визвала на наступний день свого старшого врача. И с ней разговаривала, говоря о том, что вот есть такие факты и так дальше, на что она мне клятвенно уверила, что это ее вообще не касается, она к этому не имеет никакого отношения. Других как бы подтверждений у меня не было, посему этот вопрос в декабре был закрыт. Это декабрь прошлого года, да? Да, да. А в апреле, один из воспитателей ко мне подошел и сказал, что для того, чтобы ребенок остался в интернате, с родителей четвероклассника
для обновления этих документов, чтобы ребенок остался в интернате, старший врач потребовала $500. Прохання організувати перевірку діяльності підлеглої написала до прокуратури сама Галина Макарова. А у червні у обласній дитячій лікарні затримали на гарячому однофамільницю директора Мар'яну Макарову. Її подільниця, старший лікар інтернату Антоніна Іващенко, від розмови з журналістами також втекла. Антоніна, не можна к вам, да? Здравствуйте. Проходите, пожалуйста. Что вы дальше? Хотите? Ну, вот, пожалуйста, дальше. Сейчас оператор выйдет. Ну, вопрос. Нет, извините, вопрос я не буду же. Вам. Нет. Пожалуйста, с адвокатом связывайтесь. Як кажуть, попит створює пропозицію. Тому бажаючих влаштувати дитину у справді прекрасні умови навчання та ще й з лікувальною програмою, групою подовженого дня дійсно вистачає. Недарма за школами-інтернатами номер 4 та 7 здавна закріпилася слава елітних. Тим більше, що дітей зі сколіозом у наших школах також багато. У нас сьогодні там на учеті в області стоїть 2000 дітей, тільки на учеті стоять 2000, а їх намного більше. Потужність інтернату 360 дітей. І у нас на сьогодні учаться 564. Тобто посчитайте, наскільки ми вже переповнені. І ви прекрасно розумієте, що всі, у кого є показання, всі, вони все одно всі сюди попасть не можуть. Жанковна, все-таки вот есть среди как бы ваших родителей, ну, известные, скажем, там, ну, вип-персоны? Я не буду на этот вопрос отвечать. Я не имею права на него отвечать. Значит, я вам скажу так, что вот там за воротами они, может быть, кто-то, вип-персон, еще кто-то. Когда они заходят на территорию школы, они просто папа и мама. Все. Сьогодні вони персони, завтра вони прості люди, послезавтра ще хтось. Люди, яке це має значення? У нас територіально біля школи-інтернату номер 4 розташовані, давайте, які структурні підрозділи? Центр міста. Центр міста. І обласна рада, і облдержадміністрація, і прокуратура, і поліція, і СБУ, і лікарні. Там теж працюють люди. Я вам дала відповідь. Їх треба зрозуміти. Ті, хто працюють, а є такі, що працюють і іноді не можуть забрати ось 18-й годині. Поки відносно хабара у сьомому інтернаті продовжується досудове розслідування, відповідальність за прийняття рішень щодо прийому кожної дитини до санаторних шкіл-інтернатів перекладають один на одного як медики, так і педагоги. Оформление в интернате проводится непосредственно в управлении образованием. Вот. У нас здесь дается только заключение, медицинское заключение о состоянии здоровья. Все, с этим медицинским заключением ребенок идет в управлении образования, вот, и там комиссионно решается, может ли он присутствовать там в том или ином интернате или нет. Все дети, которые у нас сидят, это от первой степени сколиоза, ну и до очень серьезных уже заболеваний. То есть у нас нет детей, которые бы не имели степени этого сколиоза. Вы должны понимать, решающее это все равно заключение доктора. Он первый, кто у нас имеет слово на комиссии. И родители, прежде чем собирать документы, все, которые сюда должны собираться и выходить на комиссию, прежде чем собирать документы, они должны иметь направление ортопеда. Если у них такого направления нет, то и смысла собирать документы нет. Образи не повинно бути на департамент. Ми виконавці чинного законодавства, наказу, де виписуємо направлення. А всі, як кажуть, рішення приймає медицина. Гладко виходить на папері та на словах. Запитання ж про хабарі для всіх виявляються незручними. Як ви думаєте, все-таки, хто от бере взятки? Не знаю.
Это, понимаете, как я могу говорить, кто берет взятки, если, ну, во-первых, я их не беру. Я их никому не даю. Кто их берет, простите, пусть вам расскажет тот, кто говорит о том, что берут. Давайте хабарів ми не будемо торкатися, я їх не озвучую, тому що я не причетна до хабарів і у нас немає. Якби батьки прийшли і написали нам письмово, ми б тоді розбиралися. А те, що вони говорять, для мене це ж не показник. Эта система была, есть и, скорее всего, будет, потому что виноваты сами родители. Им не хочется сидеть с детем, они его спихивают на неделю, они согласны лучше заплатить, либо платить каждый месяц помимо этого. Это касается и малоимущих, и всяких детей, обеспеченных родителей. Експерт переконана, що за одним хабарником тягнеться ланцюжок зацікавлених осіб, тому і виявити цей злочин дуже важко. Тут круговая порука. Либо это получают деньги, либо они замолкают по каким-то другим причинам. Ведь вы думаете, неизвестно ли тем же воспитателям и учителям, сколько стоит поступление в их интернат? Известно. Они от этого ничего не получают. Но они от этого, например, остаются на работе. Либо там они не получают выговор за то, что что-то утворили на работе и так далее. Круговая порука. У каждого со своей выгодой. Обласній раді вважають, що санаторні навчальні заклади, де більшість становлять міські діти, повинні перейти у підпорядкування міської влади та фінансуватися містом. Нам потрібно привести все в норму, згідно закону. І цель наша, щоб на майбутнє, допустимо, да, если есть какая-то квота, к примеру, будет у области на такие учреждения, чтобы дети из области, которые нуждаются в обучении в таких учреждениях, они имели доступ к этим учреждениям. Втім, наведення порядку в інтернатних закладах у будь-якому випадку неможливе без активної та принципової позиції батьків. Я знову повторюсь, виноваты сами родители, когда их начинают, они начинают приучать тому, что они дают деньги, плюс их уже начинают доить, они все опускают головы и, как правило, еще и заклевывают того родителя, который не может оплатить. У него действительно, например, больной ребенок, а ребенок попасть в заведение не может, потому что там уже много и не больных детей. Пусть не дают и пусть не ходят к ним и не обращаются. И тогда, если честно уже, давайте, то тогда те, кто хочет что-то там себе прикупить, так прежде всего он нарушитель закона, его надо наказывать. И потом того, кому он это заплатил. Выход я все-таки вижу тот, который сейчас внедряют. Это ликвидация как таковых интернатов. Хотите вы, чтобы ваше дитё было под присмотром, накормлено? Но вы же так платите каждый месяц нелегально. Почему вы не можете платить это же в официальные какие-нибудь частные школы, частные интернаты? Плати, и ты знаешь, с кого спрашивать. Здесь ты даже никого, ни с кого не спросишь. Я за ликвидацию таких интернатов. З обласного управління освіти нам повідомили, жодної скарги від батьків на вимагання хабарів останнім часом не поступало. Звісно, для можновладців так зручніше. Немає скарги, немає проблеми. Втім, саме чесна позиція одного з батьків допомогла викрити лікарів-хабарників. То, може, в наших силах не так вже й мало? Ви дивилися програму «Ракурс». Це наш погляд лише на одну проблему, що існують навколо нас.